Цими вихідними Тернопіль зустрів свято морозива від найбільшого виробника морозива в Україні – компанії «Рудь». Захід для тернополян став святом єднання та позитиву, адже на дітлахів та дорослих чекало безліч розваг, веселищів, атракціонів, подарунків і, звичайно, найрізноманітнішого морозива «Рудь». Ось так уже 10-й ювілейний рік компанія «Рудь» реалізує проект «Свято морозива». Для дорослих і малих тернополян цьогорічний захід став святом єдності, адже відбувся під новим девізом. У нас в цьому році змінився слоган. У нас такий девіз «Рудь дарує радість». Ми намагаємось зміцнити сім'ї, щоб на це свято приходили батьки з дітками, бабусі з дідусями і провели спільно цей вихідний день родиною. А крім того, досить таки важливо, щоб зараз ми відчували плече один одного, а для того, щоб зміцнити наш бойовий дух. Ну і крім того, тут дітвора може насолодитися тим, що пограти, отримати дуже цікаві сувеніри, які ми розробляємо саме для діток. Ну і крім того, спортивні свята, спортивні заходи на відкритому повітрі – це, я думаю, що супер для дітвори. У цьому році свято морозива стало справжньою патріотичною країною, сповненою незабутніх вражень, спілкування та національного колориту. Відтак, обмінявши обгортки від морозива на колорики, дитячі перепустки, можна було відвідати різноманітні забави на вулиці Спортивній, родинному сквері, мистецькій алеї. Одним із найцікавіших заходів для малечі був яскравий боді-арт, а також кумедні наліпки, зачіски для дівчаток і змагання для хлопчиків. А ще ребуси та головоломки. Самі ж маленькі відвідувачі зазначають, що люблять дитинство за те, що у ньому є морозиво. Я його дуже люблю, тому що я, коли мама каже, мама, купи мені морозиво, і я кожен день їм це морозиво руть, я його дуже люблю. Тут багато різноманітних конкурсів, і я пішла на чарівні візерунки. Я розкрасила це. Хочу ще піти в «Піймай морозиво». Ти любиш морозиво? Так. А за що ти його любиш? За те, що воно просто смачне і піднімає настрій. А яке твоє улюблене? Дитяче бажання. А ти любиш морозиво? Так. А за що ти його любиш? Що в нього різні смаки, смачні. А як ти думаєш, з чого його роблять? Ну, сок заморожують, а потім дістають і лисають. А ти хотіла б навчитися морозиво робити? Хотіла б, але я вже вмію. І як ти його робиш? Так, як льодяник, але чуть-чуть простіше. Сік беру, заливаю формочки. Один день чекаю, на другий день витягаю і лизаю. Як ти вважаєш, потрібні такі заходи нашому місту? Так. Що тут відбувається? Як тут? Розкажи. Тут дуже класно. Для родини Явних із Тернополя свято морозива стало уже традиційним. Адже кожного року тут у повному складі. Усі задоволені організацією свята. Такий ажіотаж жителів міста зумовлений тим, що ціни на продукцію «Рудь» є доступними, якість морозива високою, а атмосфера сімейною, каже мама Людмила. Для нашого міста, для нашої родини, для нашої України потрібно. Діти потрібні розвиватися, вони потрібні тішитися. В них мало зараз, в них є тільки комп'ютери і так. А в них, ну, їм потрібні більше на свіжому повітрі розваги різні. Вони співають, вони себе можуть показати, вони дуже радіють, вони дуже чекали, вони збиралися, я ще там щось готувала, вони вже все готові, вже на виході, бо це свято морозиво, а вдруг воно пройде без них. Свято у Тернополі закінчилося, але попрямувало далі у наступне місто, продовжуючи естафету єдності та спільних прагнень миру, тепла, затишку та спілкування.